Сьогодні ми рухалися по трасі Нікопольській. Це ще один напрямок в області, яким дійсно можна бути пишатися. Сучасні дороги – це безпека і комфорт мешканців, а ще це розвиток інфраструктури і розвиток самого регіону. Взагалі ця дорога не ремонтувалася за роки незалежності країни, проводили тільки ямковий ремонт. В цьому році остаточно ми звітуємо, що ця дорога буде введена в експлуатацію. Якість дорожнього покриття і якість ремонтів вона вражає. Мені здається, що за 2020-2021 рік дорог відремонтовано стільки, скільки не ремонтувалося всі предыдущі 10-15 років. Я много езжу по стране. Дороги стали лучше, сейчас я не беспокоюсь, как я доберусь в тот или иной город. Сейчас я выбираю направление и время, и все. И я еду всегда по нормальным дорогам.